Доброго дня, ви дивитесь YouTube-канал «Львів Медіа». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. І сьогодні у нас дуже цікавий і непростий гість. Священник Української греко-католицької церкви, отець, монах згромадження редемтуристів, отець Богдан Гелета, який, власне, нещодавно повернувся з російського полону. Отже, доброго дня. Доброго дня, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Отже, напевно, почнемо взагалі з самого початку. В контексті того, що нещодавно у нас була заборонена Українська православна церква Московського патріархату, навіть буду говорити не Українська церква, а Російська церква, Схід здебільшого був православним. І греко-католиків на Сході не так багато. Ваше розгромадження завжди було місійним, так? Воно займалося місіями, просвітництвом, підлітками, дітьми, не тільки, як і сестри, так і отці. Яка була, власне, мета згромадження у Бердянську? Була парафія невелика. Що робили оці редемтористи і сестри у Бердянську? Якщо сестри, звісно, були, бо я не зовсім. Сестер-редемтористок не було. Вони приїжджали час від часу, але переважно там отці і брати служили. Ну, те, що завжди, місійна праця, оголошення Слова Божого на цих теренах, де, на жаль, греко-католиків дуже мало, але там дуже багато українців, дуже багато, і всі там українці, можна сказати, тільки те, що ближче, знаєте, до Сходу, ближче до Росії, там інша ментальність і, напевно, історично. Це ми всі знаємо, що така вічна ніби боротьба, знаєте, з тим, щоб зберегти свою культуру, свою мову, свою ідентичність, свій народ. А ми голосимо Слово Боже, ми підтримуємо і ми знаємо, що греко-католицька церква завжди живе з народом, завжди старається ці духовні цінності нести, доносити. І наша місійна праця у Бердянську, вона полягала в тому, щоб служити Богові, знаєте, нести цю добру новину тим людям, які, можливо, забули і не мають такого, знаєте, контакту, таких, може, речей, як коріння свого родового, яке ми маємо тут на Заході, але вони там позбулися, бо там дуже багато винищували. Колись почула фразу від одного з отців: дуже легко бути християнином у Львові, дуже легко бути греко-католиком у Львові. А спробуйте це нести, власне, цю віру там, де не приймають і не сприймають. Чим ви конкретно займалися? Наприклад, я спробувала погортати сторінки, вертепи, не знаю, українські свята, просвітництво в школах, просвітництво серед... Власне, як виглядало і коли ви приїхали, коли оці редемтуристи з'явилися у Бердянську? Ну, те, що ви сказали, знаєте, дуже легко бути християнином у своєму середовищі. Вважається, що там так само всі християни, але не ведуть, не практикують християнське життя. Ну, що ми робили? Те, що ми робимо завжди. Редемтористи, вони проповідують, несуть Слово Боже найбільш потребуючим людям. І там таке середовище, де забули про християнські цінності. І ми, власне, там вели, знаєте, таку діяльність, що ходили серед людей, працювали в дитсадках, працювали в інтернатах, працювали в різних середовищах, куди нас запрошували. Але несли Слово Боже. Пояснювали про святі тайни, про церкву, про таїнства Господа Бога.
І люди приходили. Коли ви приїхали до Бердянська, я маю на увазі, як і оці, я думаю, що ви разом починали, так, місію в Бердянську? Так, у нас, знаєте, монастирський статут є правило, що кожні 4 роки ми кудись виїжджаємо, настоятель, каденція починається, настоятель міняє і запрошує бажаючих, по всьому світі є так, з редемптористами. І в 2019 році священники, які там були раніше, вони вернулися до Львова, а ми з отцем Іваном в цьому році замінили їх. І ми повинні були там бути до 2023 року, нас повинні змінити. Але в 22-му почалася війна, і ми вже знаємо, чим це закінчилося. Ми вже знаємо, чим це закінчилося, але кожна історія початку для кожного з нас, вона є різна. А якою вона була для отців в лютому, в лютому 22-го року? Це було 22-го року, 16 листопада, коли за нами прийшли і нас арештували. Але війна почалася 24-го, і ми ще 9 місяців вели релігійне, духовне життя, місійне життя у так званому окупованому Бердянську. Ніхто нас не чіпав. Ми так само збиралися з людьми, частина людей, парафіян виїхала, але ще лишилися люди, які з нами молилися. Лишилися, біженці були так само. Цей ранок, 24 лютого 22-го року, як він почався для вас? Чи пропонували, наприклад, настоятель повернутися до Львова, більш безпечне тилове місто? Чи ви прийняли рішення, що ви закінчите місію і не будете виїжджати, не будете залишати своїх парафіян? Ну, рішення прийняли ми, щоб не залишати парафіян. Звичайно, нас запитувалися, як ви вважаєте. Ми сказали так, ми залишаємося, ми будемо молитися, вести літургії, бути з людьми, підтримувати людей. Це загальне наше рішення. Ми могли, звичайно, виїхати, могли. Але залишити храм, в храмі Святі Тайни, і так само частина людей так само залишилася в Бердянську. Не всі виїхали, але залишилися. І вони могли бути без духовної підтримки, духовної поживи. У ГКЦ одвічно для Росії було сектою. Це не для нас не секрет кожного, хто є на Заході, так? А це замордовані священники, замордовані монахи. Чи було безпечно вам перебувати? Ну, ми вже дізналися про листопад, так, 22-го, але в цей період, поки ви перебували, чи безпечно було священникам УГКЦ і, зрештою, парафіянам, які є при УГКЦ? Була, знаєте, напруга, була небезпека, була така атмосфера, ну, дуже напружена, бо завжди ми думали, що за нами прийдуть, кожен день думали, що прийдуть. Я завжди говорив, що я думав, що за нами прийдуть вночі або зранку, знаєте, дуже зненацька. Але це було в обід. Отця затримали в місті, а мене затримали в храмі. Але є така, знаєте, річ, така, яку я пережив особисто. Коли тільки затримали, коли тільки в камеру, знаєте, мене, знаєте, там закрили, мені зразу стало спокійно. Ну, на кінець вже, знаєте, пройшло, вже не треба чекати. Яка була причина вашого арешту? І хто це арештовував? Це були військові чи це були російські полісмени? Знаю. Ну, це, напевно, були спочатку військові, які нас передали далі по етапу службам, спецслужбам СФСБ, правильно вимовляти так. А потім вже, воно, знаєте, по інерції вже пішло, що з нами спочатку не знали, що робити, як нас використати. Напевно, це вирішувалося десь там на високих, знаєте, рівнях. Знаєте, хотіли приписати якісь там статті, зброю підкидували нам. Мені говорив слідчий, що мене чекає 25 років. І це свідчить, що з нами не знали, що робити. Зброю, якусь масштабну кількість чи там конкретно? Особисто я навіть не знаю.
Я ніколи цього не бачив, знаєте, навіть мені фрагменти не показували. Я вже тут, в Україні, коли на волю нас випустили, вже тут побачив ці відео з їхньої пропаганди. Власне, відео з храму, де знайшли нібито зброю. А ви відчували, ви кажете, там отця Івана, так? Заарештували в місті, тобто вони стежили за вами, очевидно. Стежили. Тобто це не було просто випадково, там пальцем небо тикнули, вирішили, а давайте ми сьогодні оцих отців заберемо. На протязі цих 9 місяців вони нас не чіпали, але їхня машина, і легкові машини, і такі більш грузові, з буквою Z, така символіка, постійно проїжджали попри наш храм. Ну, це так само було свідчення, що вони слідкують, вони не забули про нас. Тобто основна мета вашого арешту, так як вони вам пояснити не могли, це було, власне, зберігання зброї, я так розумію. Зберігання зброї, і, можливо, вони намагалися нас загітувати, щоб ми якимось чином співпрацювали. Тому що ФСБ, вони нас час від часу, коли викликали, казали, чи ми будемо з ними співпрацювати. В чому ця співпраця полягала, вони не пояснювали. Тому що ви згоду, напевно, не давали, тому вони її не пояснювали. Так, не пояснювали. Тобто, я так розумію, мета була, як завжди в них мережа, знайти якусь слабку ланку і почати стежити, там, пропаганда і так далі. Вам не оголошували вердикту, вас просто арештували, ви, очевидно, сказали, що не будете співпрацювати. І як склалося ваше життя далі? Де вас утримували, якщо 25 років колонії, та вони вам пророкували? Вони хотіли це зробити. Ну, після, я вже не буду розказувати всі, знаєте, етапи, всі деталі. В основному ми 9 місяців пробули на так званій фільтрації в Бердянську. В 2 різних місцях в Бердянську, 4 місяці в Бердянську з чимось. В міській в'язниці і 4 місяці в них є ще зона 77-ма в Бердянську. Ми там ще були. І потім нас етапували в Луганську область, Донецьку область, в ДНР. Це Горлівка. 4-та колонія Горлівська. 4-та колонія. І ми там були так само 9 місяців. Разом десь ми були рік і 7 місяців ув'язнені. Ми з Іваном Оцем бачилися, коли були в ізоляторі разом 15 днів. Це так званий карантин. При етапуванні, знаєте, вони кожного, хто є етапований, вони проводять через карантин. В камері мусить бути людина. І через 15 днів потім вони випускають в такі загальні бараки, зони. Давайте про фільтрацію. Що собою являла для священника фільтраційні камери? Я не знаю, що це таке. Ну, 4 місяці вони вас тримали, викликали на допити, що відбувалося? І інших 4 місяці? Так, можна сказати, 8-9 місяців загалом тримали. Ну, там було багато людей. Я перебував в камері номер 3. В цій камері було 7-8-6 людей постійно. Хоча ця камера на 2 тільки. Ми спали на підлогах, бо не було місця. І через цю камеру переходили. Хтось був місяць, хтось 2, хтось тиждень, хтось 2 неділі, хтось 3-4 місяці. Люди мінялися дуже багато. Напевно, 40 чоловік перейшло за той термін, коли я перебував в цій камері. Хтось підписував якісь документи, когось катували, були чути крики, бо через камери по коридори там була в них катівня, постійні крики. Когось током били, когось, знаєте, намагалися в будь-який спосіб якийсь фізичний примусити. Зламати. А хтось просто зникав. Ми навіть не знали, хто, куди, кого відвозили. Чули, що через коридор, через двері клацали наручники, знаєте, натягували мішки на голови. Цей скотч, знаєте, що очі зав'язували їм, чути був такий звук. Когось вивозили. І так продовжувалося 9 місяців. Хто ці люди були, які проходили через цю камеру? Це українці там, з якимись певними підозрами, так? Ну, так? З їхньої сторони підозрами. Хтось не прийшов на референдум, хтось не зробив російський паспорт, хтось якусь діяльність мав, знаєте, бізнес,
І вони намагалися людей переконати в своїй правоті, когось переконували, хтось підписував, хтось не підписував. Ми не знаємо, хто там, знаєте, це було тільки чути. І навіть з тими людьми, якими я перебував в камері, мені невідомо, хто яке рішення прийняв. Нас так само потім забрали, оця Івана і мене, і етапувало. Там були і жіночі камери, і чоловічі камери. Там були і жінки, і чоловіки. Та, знаєте, ви розказуєте, а в мене враження, що я вкотре перечитую сторінки історії. Нічого не змінилось. От практично. Ну, воно як справді я читаю історію НКВД, історію КГБ, яке, власне, робило схожі речі з українцями. На жаль, так. Я хочу ще запитати про інші моменти. Ми не перескакуємо, просто послідовно доходимо вже до якоїсь там точки. Чи були у вас... Я просто багато читала про отців, які були у засланні, так? Які писали свої спогади або писали листи. І, власне, вони писали про цікаві моменти навернення, цікаві моменти спілкування священника зі... Можемо її назвати парафією, тому що ви 9 місяців провели з цими людьми, як людина, яка мала би їх підтримувати, так, духовно. Як відбувалося спілкування, коли вони дізналися, що ви священник? Чи були, власне, такі от прояви, коли люди знаходили Бога там, де не очікували? Знаєте, було постійне відчуття присутності в тих людях, які там були, присутності їхнього прагнення Бога. Хоч вони, можливо, не всі знали, як це зробити, але бачачи в своїй камері священника, вони з таким, може, внутрішнім, знаєте, трепетом, навіть ті атеїсти, які, ну, ніколи, але все одно, бачите, ось ці умови такі жахливі, екстремальні, їх заставили і заставляли тоді, от я цей досвід маю, звертатися і задавати запитання. І були навіть розмови такі досить глибокі, розумієте, що людина задумувалася і дійсно думала про себе, про свою душу, про свої вчинки там. І попавши в в'язницю, робили висновки, робили позитивні висновки свого життя. І так само було в таборі, чи це фільтрація, чи це Горлівка, ми молилися. Молилися разом зі всіма і благословили, дякували Богові, знаєте, що ми маємо можливість молитися. І були люди, які сповідалися, які обіцянки давали Богові. Були люди, які підходили, просили помолися за мою родину, помолися за мою дружину, за моїх дітей, помолися за те, за те, за те. Дуже багато намірені. І це відчувалося. І церква так само там жива, там жила церква. Церква, вона діяла. Христос діє через нас. Можливо, вона була живіша, ніж коли є певні умови для того, щоб молилися. Знаєте, як розказують, що найщиріша молитва – це ця молитва, яка зроблена перед входом в операційні, коли рідні моляться. Так само і тут, мені здається, що там була... Я не знаю, чи ви відчуваєте, але я так піднімаюся в вас і відчуваю оце, коли це... Справжнє, коли це є зігране не справжніми почуттями. Отже, я так розумію, що питатись вас про те, чи вам дозволяли проводити звичні речі для священника, це було заборонено. Вони не дозволяли ні. Це заборонено було. Нас попередили з отцем Іваном, що якщо ви щось будете робити, збирати навколо себе людей, це розцінюється як пропаганда, звичайно, літургії нам не дозволяли там правити, ні сповідати, нічого. Але дякувати Богові була можливість і зранку, і з вечором 5-10 хвилин читати Біблію, хоч на російській мові, але сказати декілька слів проповіді «Отче наш, Богородице Діво» по-українськи. І люди зверталися, і ми молилися за їхнє навернення, за їхнє повернення додому, звільнення з полону, за їхні родини. Коротенько ми молилися два рази на день, вечором і раненько.
Яке ставлення було тих людей, які вас охороняли? Я розумію, що слідчі чи ті працівники спецслужб, ну, є своя мета. Але ж я думаю, що і в Бердянську, і в Горлівці це і були не росіяни-росіяни, а місцеві, так? Яке їхнє ставлення було до вас? В Бердянську переважно були місцеві. В Горлівці були і місцеві, і з Росії. Спецназ із Росії, і спецназ місцеві, ДНР. Ставлення було різне, звичайно, серед тих людей, яких можна з певністю назвати кати, знаєте, навіть не люди. Були люди. Були люди, хоч їх меншість було. Може, вони, ті люди, не хотіли, знаєте, показуватися в тому значенні, давати нам якісь співчуття, бо вони, знаєте, в своєму середовищі їх би чи звільнили, я не знаю, яка там ситуація. Але були такі толерантні, що хоча не чіпали ні фізично, ні морально, а просто виконували свої обов'язки. Закривали, відкривали, водили, знаєте, там на прогулки, на ці... Були різні люди. Про те, що ви потрапили у полон, чи дізналися тут настоятелі і як дізналися? Ми, очевидно, що не змогли вийти з вами на зв'язок, але про те, що ви живі, і був якийсь зв'язок тут з ріднею, чи не було? Жодного зв'язку не було. Ми не знали, що, знаєте, що відбувається в Україні, не знали, що відбувається у світі. А нам говорили їхні пропагандисти, що Харків вже їхній, Запоріжжя вже їхнє, що вже Київ вже ось-ось, України вже майже не існує. І уявіть собі, що це люди, які воєнно-полонені, які перебувають, вони чують це майже 2 роки, третій рік вже, бо там багато таких є, що дуже довго сидять, третій рік, і вони чують це постійно, чують. Багато сумнівалися, а багато дехто і вірив, що так і є. Але нам не давало, знаєте, ми знали, що це неправда через один такий факт, що там чути постійно було канонаду, ну, вистріли. Що, знаєте, снаряди перелітали через нас, одні сторону стріляли наші, інші, і так через цей наш табір. Якщо іде, знаєте, фронт близько його чути, то значить ніякого в глибину України немає руху наших ворогів. Чи були, крім вас, оцем Іваном, там ще релігійні діячі, священнослужителі, не знаю, можливо, різних конфесій, які сиділи з вами? Були. Єговісти були. Були п'ятидесятники так само були. Це, власне, священники, так? Ні, не священники. Це звичайні люди, які приналежали до їхніх, знаєте, тих організацій було, а священників не було. Тобто... Віруючі були цих віруючі, були греко-католики так само, були зі Львівщини, були, ну... Я маю на увазі, це, власне, релігійних, ну, типу, бо ми говоримо, як там священник, монах, а там імам, мула, тобто не було інших релігійних... Не було, не було. Ну, дивіться, Горлівка – це така колонія, де може вміститися 2000 воєнноплінних. Там є 10 казарм. Там є 10 казарм, в кожній казармі по 200 з чимось може бути людей. Я перебував в 3-й, отець Іван перебував в 8-й казармі. І на той час, коли ми туди прибули, нас, напевно, було в загальній кількості 1800, може трохи менше. Я не маю таких даних, але з розмов, знаєте, можу свідчити. І серед такої кількості людей ми були тільки 2 священників. Ми це точно знаємо. Там, очевидно, теж вам заборонили будь-яку діяльність. Звичайно. Але ви я так розумію, зранку і ввечері у свій заходили час помолитися чи висповідати. А як сповіді проходили? Тому що насправді це дуже видно, чи просто ми ходимо і розмовляємо? Просто ходимо, там є можливість гуляти, знаєте, 30 метрів в довжину і 20 метрів у ширину, така локальна площадь. І так. Люди ходили навколо, знаєте, один за одним. Ходили. Так. А які були умови?
Ви кажете, там в камері для двох осіб сиділо і 10, а тут? Ні, ну камера це, я говорю про Бердянськ, це була фільтрація, там в камері сиділи, знаєте. В 77-й колонії мене посадили і отця Івана посадили окремо. Я перебував в одиночній камері 4 з чимось місяці. Там музика була. Колонку до дверей і така музика, що потужність, вібрація, було чути, що по стінах вібрація від тої музики. Це такі психологічні, знаєте, тортури. А потім після цього всього нас з отцем Іваном повезли в Горлівку, в колонію до воєннопленних. І там вже ми були 15 днів, чи я вже повторююся, на карантині, а після 15 днів нас розпреділили по різних казармах. Ви не знали, казарм. Чи отець Іван живий чи не живий? Знав. Тобто, ну, що 15 днів я з ним був. То, я маю на увазі до того, до тих 15 днів, ви не знали, чи він живий, не живий? Як? Я знав. Знав, так. Хоч ми були окремо, але там можна було, знаєте, якось довідатися через тих, хто ходить, приходить. Бо там постійний рух був людей, які перебували на фільтрації. Ви кажете, в одиночці 4 місяці сиділи і тортури музикою, і просто вмикали. Що це була за музика? Радянська музика. Мій адрес, ні дом, ні вулиця, мій адрес, Совєтський Союз. І ось така музика, такі пісні, знаєте, різні-різні пісні. Це було цілодобово? Вночі вимикали. Вночі перша, друга година вмикали, п'ята, шоста знову вмикали. Декілька годин вимикав. А в колонії, як все це відбувалося? Я тепер розумію, що це був барак, та, як ви кажете, типу, всі це. Жили спільно. А які ваша діяльність була, як ув'язнених? Вони виганяли на роботу? Чи? Роботою як такої не було, але щоб людину чимось зайняти, то виганяли на так звану роботу щипати травичку. Ми були замість... Косарок рівняли травичку рівнесенько, могли переносити якісь речі чи цеглу з місця на місце і все, копати якусь землю, знаєте, возити, але це не була така робота. Ви не читали нічого, книжки, книжок не давали? Бо я просто чую багатьох полонених, що знаходили книжки там старі в колоніях. Там була бібліотека і дозволялися читати книжки, але вони контролювали, які книжки. Українська мова була заборонена, і там не дозволяли книжки такі читати, щоб людина могла розвиватися. Тобто, такі, наприклад, садівництво, будівництво, знаєте, якісь такі технічні книжки, там цих книжок не було, не дозволяли. А які були? Переважно такі книжки вже старі. Старі, десь під років 50 письменників. І... Радянських. Радянських, так. Пропаганда така. Як ставилися наглядачі в Горлівці до ув'язнених? Тобто я, ну, якщо ви проходите фільтрацію і не погоджуєтесь співпрацювати, ну, виглядає, що очевидно, що далі ви просто відбуваєте термін, так? Так. Чи вони змирилися з тим, що ви всі відбуваєте термін, чи вони все ж таки застосовували силу до вас всіх? І до кого вони, з кого найбільше знущалися, власне? Бердянську фільтрація, коли перебували на фільтрації, там силу не застосовували до всіх. До всіх, до нас не застосовували, до мене не застосовували. Крім того, що я сказав про цю музику, про ці камери, знаєте, про ці різні методи. А уже в Горлівці, так як ви кажете, там всі були рівні, всі мали одинакові роби, тобто спецовки з номерком. І там до всіх застосовували силу, до всіх. Це такі буденні речі там в Горлівці, як сніданок, обід і вечеря. Знаєте, по 200 чоловік вибігало в ту столову, і ці люди, які бігли, то вони мусили пробігти через шеренгу спецназу. Що спецназ мав палки, ну, ці їхні палки, і хто пробігав, вони там всіх забігали
вбили, знаєте. І коли так само приймали їжу, сиділи за столами, то між столами ходили і цими шокерами током били так само. І оце таке було, знаєте, знущання, постійне таке знущання. Крім того знущання, що ще могли визивати, спеціально визивати окремих людей, окремих воєнноплінних, і ще там бити, заставляти якісь фізичні вправи робити, там підскакувати, присідати, піджиматися безмежну кількість разів. І найбільше знущалися це з азовців. Вони найбільше знущалися з них. На початку так було, що навіть не дозволяли їм одежу таку, як всі мали. Вони мали окрему одежу, щоб виділятися. Щоб виділялися, ось цей одітий не так, значить він є азовець. Але... Я вже деталі не буду розказувати. Знаєте, а я маю це на увазі, що от коли ви сиділи там за столами, чи проходили коридор, оце, я не знаю, коридор болю, дорога якась, це є одне. А коли ви сиділи, вони просто обирали байдуже кого, не сподобався поглядом чи ротаційно, як вони це робили. Їм байдуже, хто це був. Я думаю, що і байдуже, і вони, може, когось мали уже і на прикметі, бо хтось все-таки хтось більше получав. І якщо пробігав азовець, знаєте, ось всі були в спісоках одинакових, а одна людина виділяється у світлій одежі, вона пробіжає. Ну, звичайно, її більше били. Вона більше могла отримати. А з їжею, от ви кажете, обід, сніданок і вечеря, яка їжа була? Я очевидно не п'ятизіркового готелю, але хтось розказує, що і нормально не харчувались, наприклад, наші полонені, які повертаються з колоній. Російських, в вашому випадку, ну це ж таки минає. Ну, в нас колонія, в якій я перебував, вона не була така аж найжорстокіша, знаєте, вона ще була те, що я почув від інших, кого етапували в нашу колонію, хто перебував там в сибірських, в російських колоніях, то в них взагалі жахливо було. В них там зі 100%, знаєте, виживало тільки, може, 20-30%. Або й 10. А в нас колонія ще була, ну не можна її похвалити, але ще не така аж страшна, як інші колонії. Їсти давали їжу така, яка не була солена, ні перчена, жодних приправ. Давали каші, давали картоплю, давали, вижити можна було. Тому я кажу, що наша колонія не була така, там де морили голодом. Вижити на тій їжі можна було вижити. Але тільки, щоб током не пили. А з медичними якимось обслуговуванням, тобто коли хворіли в'язні? Абсолютно. Це є проблема, знаєте, проблема. Ніхто ними не займався, не було медикаментів, жодних не було. А як ви виходили з ситуації? Ну, типу, я розумію, коли там кашлі, грип і так далі, це ще можна пережити, а коли інші? Хтось хворів, його вивозили там... Санчастина в них була місцева. Якщо комусь було гірше, то його далі кудись забирали, ми вже не знаємо, куди, знаєте. Що не дало вам зламатись? Просте питання. Господь Бог, молитва до Бога і віра. Рік і 7 місяців, 9 місяців, так? Рік і 9 місяців? Ні, 7. І 7 місяців. Ще 7. Жодного контакту з рідними, жодного контакту з настоятелем. Ну, не було. Так. Я так розумію, що коли ви вже приїхали, то ви вже дізналися, що вас шукали. Так. Яка їхня сторона, що їм говорили, де вони вас шукали, чи вони знали, де ви є? І за скільки часу вони про це дізнались? Різні були. Знаєте, такі слухи, де ми були. Говорили, що я десь був в Криму і в Росії, навіть про отця Івана так само говорили. Говорили про мене, що я вже не живу. Різні були слухи, знаєте, але це все було неправда. По-перше, як ви дізналися, що вас обмінюють, так? Я розумію, що це був обмін. Коли вас визволили. Бо я знаю, що також розказують полонені військові, що вони до останнього не знають, що їх везуть додому.
А навіть коли її везуть, то з них ще й знущаються, кажуть, це не вдома на розстріл, ну, для того, щоб ще якось познущатись хоч останні ці метри з людини. Як ваш день, коли ви покинули колонію, виглядав і оця Івана? Ну, це було досить, так, знаєте, дивно, тому що ми думали, що нас везуть на етапування далі, в якісь інші колонії, але ці перевозки посідній тиждень нас двома літаками везли по 3 години, ми кудись летіли, знаєте, з Москви, потім везли бусом до границі білоруської, і там потім вертольотом їхнім російським ще 3 години летіли. І цей посідній тиждень ми з постійним зав'язаними очами, скотчем, з таким скуті наручниках, ми думали, ну чому так нас довго туди-сюди, етапи такі. І це була несподіванка. Десь послідні декілька годин, 2 години, ми тоді зрозуміли, що, напевно, нас будуть міняти. Ми будемо підлягати обміну. А вони формували просто групу. Групу цивільних. Вони звозили зі всіх колоній нас цивільних, і нас вирвали, нас двох цивільних, з колонії воєннопленних, бо це ж не можна світові сказати, що в них, в колонії воєннопленних, є 2 цивільні. Вони це... І вони так чистили свої колонії. Ми вже зараз, ми вже це розуміємо, що відбувалося. Отже, я просто дивлюсь на хрест і собі згадала, ну, типу, у вас не було жодних розпізнавальних знаків про те, що ви священник, ну, інформація серед полонених українців розходиться швидко, це ніхто нікого не приховує. Не було хрестика, не робили нічого, чи не дозволяли, чи вам дозволили лишити натільний хрест? Мій хрестик забрали, сказали, віддадуть потім. Його віддали, цей хрестик. А в колонії самі дозволяли хрестики дерев'яні, з металу не дозволяли. Не знаю, з чим це пов'язано, але дерев'яні хрестики дозволяли. То вам повернули в колонії, чи ви зробили собі? При звільненні мені повернули хрестик. Це не цей хрестик. Це не цей. Ви вже тоді після, як ви кажете, 2 тижнів етапування туди-сюди зрозуміли, що вас... Тиждень. Туди-сюди зрозуміли, що вас будуть обмінювати. Це вже в кінці, це останній день, де декілька годин. А декілька днів ми взагалі думали, чому нас так возять часто досить. Коли ви оця Івана не бачили цей тиждень, чи власне знала, що він десь є? Ми разом були. Нас разом. Тобто ви то власне що ви зробили перше, коли ви потрапили на територію України? Що я зробив перше? Подяку Богові, що перше зробив, і всім людям, які молилися, які прагнули, були причинені до цього звільнення. Хто зустрічав вас першими? Першими нас зустріли єпископи, нунцій. Це все відомо вже, напевно. Так. Була дуже така несподіванка, насправді, в Києві. А яку кількість цивільних тоді? 10. 2 священника, решта? 2 священники, декілька жінок. Нас так в одну групу 10 чоловік сформували і поміняли. Як зараз виглядає ваше життя? Чи ви плануєте, власне, відновити місії? Чи плануєте повернутися в Бердянськ? Чи плануєте працювати? І я так розумію, що є час певний, власне, на відновлення, але яке в план? Просто для того, щоб пояснити людям, що монах, навіть монах-отець, не обирає сам, що він хоче, а чекає, що скажуть. Тому розкажіть, як все це виглядатиме тепер? Ну, це дуже легко, знаєте, мені сказати про це, що ви вже самі сказали. Мені дуже легко, бо я не планую. Замість мене планують. І мені кажуть, іди виконуй волю Божу, я йду виконувати. Чи я буду в Бердянську, чи десь в іншому місці. Я знаю, що Господь Бог мене кличе туди, щоб я свідчив про це. І мені легше. Бо якщо я сам планую, то мені не дуже легко. Тому що це моя воля, а не Божа воля. І тому воно дуже легке питання, знаєте. То, що скаже настоятель, це говорить церква, це говорить Бог.
Це не є фанатизм, це таке моє внутрішнє переконання, знаєте, благословення, що в цьому відбувається воля Бога, який хоче нас зробити своїми інструментами і через нас щось донести іншим людям. Своє благословення, свою любов, свою місію в спасінні. Чи є моменти, речі від откровення, не знаю, візії або, як кажуть тепер, інсайти, які би ви хотіли озвучити для українців, світу, для християн і нехристиян, власне, пройшовши цей полон? Як отець Богдан і водночас як українець Богдан? І як просто людина. Всі ми хочемо жити щасливо. Всі ми хочемо жити в любові. Щоб нас любили, щоб ми когось любили. Але треба починати найперше з себе. Треба очищувати себе. Треба боротися зі злом в собі, боротися з війною в собі, щоб цю війну не нести іншим. Бо ми всі хочемо, щоб наша країна, Україна, була щаслива. Вона буде щаслива. Ми зараз за це боремося, ми молимося за це. Але ми маємо поставити собі запитання, що я роблю для цього особисто, зі своїм життям. Бо насправді наше життя пов'язані з іншими життями. Не можна сказати, що це моє життя, це моє тіло, все, що хочу, я роблю, бо це моє рішення. Ні, ми відповідальні за інших. І я хочу так само сказати, щоб ми слідкували і розуміли про це. Тут незалежно, знаєте, хто вірить в Бога, хто не вірить в Бога. Моє таке звернення до всіх. Що треба починати з себе, треба ставати кращим. І ми потім будемо робити цей світ кращим для всіх, не тільки Україну, але весь світ. Бо так може статися, що ми побудуємо Україну, будемо мати все, але всередині країна може бути гнила. І щоб цього не було, щоб там яблуко було смачне і зовні, і красиве, то треба працювати над собою, нести мир, любов в серці. Останнє запитання. Ми, власне, ми кажемо, ми боремося за те, щоб бути щасливими, за свою країну, так? Місія українського воїна чітка і логічна. Кожного українця є місія, власне, на якому етапі і де він може допомогти у цій боротьбі. На вашу думку, яка, власне, мета, що покращить боротьбу чи прискорить цю боротьбу українських священнослужителів, неважливо якої конфесії? Що вони можуть, як вони можуть долучитися до, власне, цієї перемоги? Виконувати чесно, гідно свої обов'язки, все. Бути тими, якими Бог кличе і дав завдання. І це кожна людина має своє завдання, свою місію, свої обов'язки. Це про те, що ми говорили вже, знаєте. Тут що треба зробити? Треба починати з себе. Нам треба починати з себе, самих себе. Дуже вам дякую. Дякую вам за служіння і тут, і там. Я маю на увазі в Бердянську. Дякую вам за вашу незламну волю і за віру. А це був отець Богдан Гелета, монах і священнослужитель згромадження редемтористів, власне, який повернувся із російського полону. Ви дивитесь Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки.